вітаю всіх телеглядачів нашої програми. Сьогодні в гостях у нас у студії Олексій Григорович Давиденко. Це депутат обласної ради та керівник групи компаній ДАК. В цій студії ми вже з ним обговорювали ряд тем і сьогодні ще торкнемося однієї про водопостачання у місті. Вітаю вас, Олексій Григорович. Доброго дня, Сміляни. Чому б хотіла саме з вами поговорити на тему водопостачання, зокрема діяльності КП «Водгео», тому що ви заявляли про те, що маєте намір, і виявляли його, взяти в оренду це підприємство. Тобто ви як підприємець розумієте, що його можна зробити прибутковим чи вивести з кризи хоча б? Неодноразово я звертався до керівників, ще при попередніх скликаннях, попередніх міських голів, звертався, що можливо було це все зробити, можливо було вивести з кризи. І в той час, коли був потенціал робітничих кадрів у Смілі. На жаль, на сьогодні це дуже важко зробити, але ж не все втрачено, це можна це зробити. Але для багатьох працівників це буде болісно відчути на собі, і це будуть непопулярні міри, щоб це зробити. Без образ, я не буду називати прізвища, але, на жаль, близько 90% нинішніх працівників, які там працюють на водоканалі, от для нової організації, при новому організації праці на водоканалу і то, як я бачу це зробити, вони там будуть не потрібні. Тобто ви якісь кардинальні зміни? Це потрібно робити дуже кардинальні зміни, в тому плані, що потрібно зовсім нові люди, зовсім новий підхід до організації виробництва. Але на сьогоднішній день це буде дуже важко зробити. Як приклад, я думаю, більшість з вас бачили в інтернеті, їм покажемо, в якому стані знаходяться самі мережі водопостачання. Це потрібно фактично 100% заміна, це потрібно велике капіталовкладення. Ну, тобто, якщо пояснити, це фото ще більше, що на цьому фото і які наслідки несе робота на таких трубах? Це труби, які вирізані із скважин, по яким, будемо казати, спочатку подається вода. Наслідки – це фактично неякісна вода, і, скоріше всього, неякісна, це м'яко сказано, це вода вредна для людського організму. Тут, скажімо так, на деяких навіть 10% від всього прохідність тільки. Так, навіть, мабуть, 3, а то й 5. Це як насоси могли працювати, щоб фактично прокачати? Фактично, вони і не горять насоси, виходять з ладу, вони не прокачують воду. В результаті в нас і не було води в зв'язку з цим. І саме обідно, що це ж не за рік це все зроблено. Що це ж роками набиралося, і стоїть питання, перше питання до інженерно-технічних працівників, що вони цього не знали, чи вони цього не бачили, чому вони нічого не робили. І в той же час, якщо… Немає коштів, як завжди відповідають. Ну і в той же час, а за що вони тоді отримували заробітну плату? І фонд оплати праці працівників водоканалу «Водгео» не малий фонд оплати праці. Знову ж таки, кожен повинен відпрацьовувати кошти, які в них вкладає, в даному випадку вкладає комунальна власність, люди вкладають. Але в першу чергу для того, щоб дійсно щось працювати, потрібно буде нормальне відношення місцевої влади, місцевих керівників. І для тих, хто працює, і той бізнес, який працює зараз у місті, основне, всі кричать, ви тільки нам не заважайте, дайте нам можливість працювати. Але довказувати, об'ясняти і погоджувати перед кимсь, чому і як це вигодно, при тому говорити з тими людьми, які взагалі в цьому не розуміються, це дуже важко. Ну, думаю, до цього питання ми повернемося вже після виборів. Зараз взагалі нема сенсу і нема резону піднімати це питання, розповідати, як це буде, чи буде це вигодно і на чому це все буде зроблено. Але хочу наголосити на тому. Коли останній раз це питання піднімалося, що наші підприємства, одне із них хотіло взяти в оренду цей об'єкт, ви бачили, пішов шум, це Давиденко хоче там гроші дерибанити, відмивати. Значить, дійсно там є гроші, є там на чому заробляти. Якщо так, сразу, як ви бачили, як сразу ви хотіли реакція. Одразу на ньому заробляти, чи ви все ж таки, на ньому зараз яка мета ваша була? Відразу зараз заробляти на ньому не можна, в нього повинно вкладати дуже великі кошти для того, щоб налагодити цю систему роботи. Тобто це довготривала інвестиція? Так, і це не на один рік інвестиції, а мета в тому, що потрібно мати якісну чисту воду. Це один напрямок. Інший напрямок, чому у нас така дорога вода. Неодноразово це питання ми піднімали, всі піднімають, чому в Смілі така дорога вода, і порівнювали з Черкасами.
Опоненти як відповідали? Так черкаси ж беруть воду з Дніпра. І стоїть друге питання, що якщо ми, то є діючий Смілянський водоканал, Водгео, буде брати воду з Тясмина, то у нас взагалі вода буде копійчана, так виходить? Угу. От хотілося б почути від керівництва водоканала, керівництва міста, якщо в Черкасах дешева вода, то з Дніпра, то чого ви не берете з Тясмина, щоб у нас була дешева вода? Тому що вже комунікації так роками вибудовані, що у нас артезіанські. Я зразу говорю, чому, і не знаю, як вони будуть відповідати. Але брати воду з Дніпра, щоб поставляти її для питну воду і поставляти її мешканцям, це повинна бути дуже глибока очистка води. Аналогічна очистка води і в Черкасах, і в тих містах, які беруть воду з Дніпра. Це треба дуже тщательно і чисто, дуже глибоко очищувати цю воду. Фактично вода, яка піднімається із артезіанських скважин, вона фактично не очищається. Чому? Це знову ж показує ця фотографія. І система очистки. Але ж вони в лабораторії все показують, що перевіряється і на зразки ж скільки відправляли, і казали, що діло дуже чисто. Діло в тому, що це вони розказують. Якщо провести незалежні оцінки. Ні, зрозуміло, що поки по іржавим трубам вона дійде до споживача, то там вона вже точно буде не дуже чиста. Так, так, так. Одне діло робити аналіз води, яка піднімається безпосередньо із скважини, а інша взяти воду з крана. І я чомусь впевнений, що більшість смілян зараз відчуває, яка вода. І запах болота, і запах водорослей у воді. І фактично от вода має запах ставкової води, а не артезіанської води. І також і Тясмин у нас забруднюється. Там велика проблема на водоканалі – це очисні споруди. Це інша проблема. Ми поки цю тему не… Логічне лихо вже, скажімо так. Так, так. Але те, що довели за останні 5 років до такого стану систему водопостачання і очистки останні 5 років, це практично був удар по всім напрямкам. Навіть зміна керівників, скільки керівників за останні 5 років помінялося на водоканалі, це все приводить до того, що фактично ніхто не займається роботою, ніхто не займається самими технологіями, очисткою води, заміною труб. Так що тут питань дуже багато, і це потрібно вже вирішувати з новою владою. І вирішувати вже на рівні держави, тому що на рівні місцевого самоврядування і на рівні області, району, от буде створений новий район, це фактично це вже вирішить нереально. А друга біда і друга проблема та, що за 5 років, останні 5 років пройшло, людей немає, робити нема з ким, кадрів немає. Це треба знаходити нових спеціалістів. І, наприклад, навіть важко сказати, як правильно, що починати це робити. Іменно до тої ситуації, яку ми зараз зайшли. І максимально зараз потрібно вкладати гроші в першу чергу от заміна труб. Заміна труб, магістральних труб, водогонів, які йдуть до будинків. А по будинках вже аналогічна ситуація. В самих будинках, багатоповерхових будинках труби не краще, ніж ці, які ми бачимо зараз на фото. Ну там вже, я так розумію, замінюють самі ОСББ, їх чи власники. По мірі можливості, за власні кошти це міняють, але ж знову таки, поки по цим трубам вода дійде до крана на кухні, в ванні, то ми маємо дуже грязну і неякісну воду. Ну якщо коротко підсумувати, то ви все ж таки бачите вихід цього підприємства, так, є що його можливо зробити якісну подачу там і якісну воду. Завжди є вихід, але… Нині, я так розумію, для більшості це звучить як світу фантастики, бо вже багато років кажуть криза, і воно все глибше і глибше в нього потрапляє. Криза, знову ж, вертаємося до слів класика. Борги податкові на ньому великі. Кадри вирішують все, знову ж таки кадри. Але буде дуже болезненно це питання вирішуватися для тих людей, які зараз там працюють. Якщо вони не можуть нічого зараз зробити і не бажають нічого зробити, і вони вважають, більшість працівників водоканалу Водгео вважають, що це їхнє підприємство, і вони повинні на ньому заробляти, але це комунальне підприємство. І основна задача Водгео – це постачання якісної води для смілян. Це, якщо ми будемо ставити за основу те, що задача Водгео – це постачання води мешканцям, тоді з цього ми можемо зробити модернізацію, реконструкцію. Якщо ми будемо ставити питання, що вони повинні заробляти гроші, що повинні в них вкладати гроші бюджетні, і куди ці гроші йдуть, ми цього не бачимо. Ми вже з бюджету дали, навіть, більше 8 мільйонів водоканал. Ми не бачимо, де ці гроші.
І стоїть інше питання, а яким шляхом вони будуть повертати цю поворотну допомогу? Як? Ніяким. Вони ніяк. Не гарантують, що будуть її повертати. Звичайно. І продовжується останнє засідання виконкому. Знову ж виділили там більше мільйона грошей на них. Ми просто фінансуємо, ну не зрозуміло, що ми фінансуємо зараз бюджет. Борги ми гасимо, я так розумію. Це основне завдання зараз погасити борги, накопичені от за останні 4 роки. Ну, перше, що нововибрана влада, новий міський голова, депутати повинні будуть зробити в першу чергу, це провести повну перевірку діяльності комунальних підприємств. І знову ж таки, якщо це залишати у власності комунального підприємства, то з усіх комунальних підприємств, які у нас існують у місті, повинно зробити, об'єднати їх в єдине комунальне підприємство. Тобто ви теж навіть, так бачите, що перспектива в цьому? Так, якщо є комунальне підприємство, яке поставляє тепло, є комунальне підприємство, яке поставляє воду, тобто комунальне підприємство, теплопостачальне, купляє воду. Тобто платить ПДВ додатково, а якби це була внутрішня структура, якби це було декілька цехів в одному підприємстві, то це внутрішні, і тут не потрібно платити додаткові податки, не потрібно додаткові вкладення в організацію виробництва. Ну, тут дуже багато питань. Знову ж таки, це питання не одної передачі і не одного часу. Якщо буде бажання в новообраної влади, є можливість все це зробити. Все буде стояти питання, як нова влада і що вона хоче робити для людей. Ну, можливо, і широкому загалу не цікавить всі отакі робочі моменти, як це буде робитися. Людей цікавить результат. Щоб людей це цікавить результат, якісно і для міста краще, і дешевше. Да, і так по багатьом напрямкам, що для міста не потрібно держати 5-10 комунальних підприємств, не потрібно бути 5-10 бухгалтерій, керівників, заступників, головних інженерів. Це повинно бути єдине комунальне підприємство. Зі своїми структурними підрозділами, з цеховою структурою. Я це вбачаю і для мене, як для інженера, як для керівника виробничого підприємства, місто – це, знову ж таки, це велике підприємство, це великий завод, в якому можна це все організувати, це все зробити. Але ж, знову ж таки, потрібно знати, з ким це працювати і як восприймуть це люди. Якщо люди бачать, що це необхідно, що це треба, ну, будемо казати, пересічні мешканці, ті, для кого подається ця вода. Зрозуміло. Хотіла б ще почути вашу оцінку того, що КП «Водгео» – це єдине нині підприємство, яке встановило абонплату. На вашу думку, наскільки це доречно було саме зараз робити? По-перше, це незаконно. Вони не мали права самостійно встановлювати абонплату. Але ж вони аргументують нормами закону. Це. Ну, знову ж таки, закони потрібно дочитувати до крапки, а не до коми. Якщо брати норми закону, то є прикінцеві положення, це пункт 4 розділу 6, прикінцевих та перехідних положень закону про житлово-комунальні послуги, в якому, як кажуть, чорним по білому написано, що все це можна робити тільки після того, як закінчиться карантин, як закінчиться коронавірус. І є 5 місяців після закінчення карантину для того, щоб виконувати норми цього закону. Це будемо казати, основне, і на цьому можна було б і поставити крапку. Більш нічого не розглядати, більш нічого не вникати, ні в які закони, ні в які зборища. І якби був міський голова на своєму місці, от він би так би і зробив. Спочатку він би це сказав, давайте зараз покінчимо з карантином і з коронавірусом, а потім ми будемо розглядати всі інші питання. Це прикінцеве положення цього закону. Ну, якщо ми вже цю тему зацепили, то коротко. Як можна сказати те, що цей закон не дає право водопостачальній організації встановлювати абонплату. Цей закон зобов'язує керівників ОСББ, об'єднання співвласників квартир, прийняти модель організації довірних відносин. Іменно, тобто це повинно бути в першу чергу? Це в першу чергу повинні співвласники багатоквартирних будинків прийняти модель організації договірних відносин. Тобто якась непослідовність дій пийшла наразі? Так, вони забіли наперед, тому що знову ж таки стоїть питання. Хочуть сильно грошей, набралися боргів і далі хочуть грошей. І мотивують тим, що їм треба ці гроші для того, щоб оформляти якісь документи, печатати договори. Але насправді, якщо далі все ми це говоримо, я пропускаю, яку модель оберуть і як ця модель буде працювати. Але коли буде заключений індивідуальний договір
на абонплату з кожним мешканцем, з кожним тим, хто використовує воду. А крім того, це повинно бути декілька договорів. На каналізацію, вибачте, на водовідведення окремий договор, на водопостачання окремий договор. Так по закону це написано. І коли буде заключений індивідуальний договор на водопостачання з кожним мешканцем, то в абонплату входить і повірка лічильників, і зняття, і монтаж, зняття, демонтаж лічильників, установка лічильників, обслуговування лічильників. Це все входить в абонплату. А не те, що вони говорять, що це їм треба гроші для того, щоб договори печатати. Для самої типографії. Але ж дуже велика сума, ну 10 гривень в місяць. Скільки може коштувати договір, який буде складатися з 2-4 сторінок? Через що Кабінетом міністрів установлена максимальна норма. Якщо брати по цій максимальній нормі, по якій вони захочуть заключити, туди буде включено повірка лічильника, монтаж, демонтаж при обслугу і установка, обслуговування лічильників. Тоді це буде нормально. Ну, тоді хоча б це людям зрозуміло, що це не дублюються послуги, які враховані вже в тарифі. Бо наразі от і голови СВП озвучували, що є підозра, що ці послуги вже є в тарифі, а їх знову ще виводять в абонплату. Знову ж таки, якщо утримувати апарат, надстройку, яка не створює матеріальних благ, яка не виконує свої функції, які потрібно виконувати от на підприємстві, то які б ми тарифи не встановлювали, які б ми кошти не платили, все одно це буде мало. Ці гроші будуть просто проїдатися, ці гроші будуть просто неефективно використовуватися. І знову ж таки, будемо казати, слідуюче питання, яке не можна вирішити, вирвавши його з контексту. Поки ми, сміляни, не оберемо нормального міського голову, ну нічого ми не зробимо. Отак у нас будуть проблеми, у нас буде одна проблема на іншу навантажуватися. І нічого ми не вирішимо. От ми зараз бачимо по тому, що проводили це засідання, коли фактично голови ОСББ попросили провести цю зустріч, так? І ну, вони вже фактично наполягали, вони наполягали. Бо у них накопичили скільки питань. А фактично, будучи, ну опять же, я завжди все порівнюю на собі. Будучи, наприклад, я був би міським голова в даній ситуації, я сказав би, просто зараз це питання недоречне. Ми його не можемо зараз розглядати. І ніяких абонплат зараз не може бути, тому що поки що діє карантин, поки що коронавірус, ми не можемо прийняти ніяких рішень. І знову ж таки наголосити на тому, що це сказано в прикінцевих положеннях на закону про житлово-комунальні послуги. Все. Ну от ви кажете, міський голова, але ж я все ж таки вважаю, що повинні бути і сильна команда. Ну не може міський голова глибоко розумітися, він робить вже якісь висновки і дійсно координує зусилля. Повинні бути люди, які допомагають йому розбиратися глибоко. Фактично, поняття «міський голова», я і підрозумуваю, що це сильна команда. Що це і він повинен, як ви думаєте, озвучити її до виборів, щоб люди розуміли, з якою командою йде, а не потім хаотично вже набирати заступників, коли вже хтось виграє цей процес. Озвучити цю команду до виборів, ну, можливо, це назвати два-три прізвища, які будуть з ним працювати. Всю команду, ну, зрозуміло, що не керівники відділів і підрозділів, а хоча б так, дійсно. Всю команду назвати це дуже важко, тому що в процесі виборів, в процесі підготовки до виборів. Тим більше, от, наприклад, знову ж таки, переношу на себе, порівнюю з собою. На сьогоднішній день от, я б не змог би зараз набрати команду і озвучити її тих, які, з якими я міг би працювати зараз от, на посаді міського голови. Чому? Тому що ті люди, які вміють працювати і працюють, вони просто не покинуть зараз свою справу, не покинуть бізнес і не підуть у місцеве самоврядування, щоб це щось робити, щоб щось міняти. Але основна маса із них розуміє, що якщо зараз не буде нормальної команди, то вони теж втрачають. Ми живемо в цьому місті, ми живемо разом, ми п'ємо вже цю воду, так же ж? І бізнес же живе в цьому. Тому що тут, будемо казати, говорячи, вибачте, що скажу російською мовою, це йде єдинство і боротьба протиположності. Угу. Так що все одно якийсь надо виход знаходить. І за місяць, за два це важко знайти цю команду. Але стоїть питання інше. Для мене, наприклад, не важно і не важливо, хто буде там першим заступником, другим, третім, а для мене дуже важливо, хто буде керівником одного комунального підприємства, іншого комунального підприємства, хто буде керівником медичного закладу. От на ці треба основи, оцю основу робити. Стоїть питання, наприклад, я... Але ж ви бачите, при поганому керівництві зверху, то погано і працюється гарним керівникам підприємств. Ну, це ми вже бачили. Звичайно, так, але і не тільки зараз. Але стоїть питання, як, ну, щоб усміло приїхали навіть
колишні мешканці, колишні учні Сміли, які навчалися і закінчували середні школи Смілі, мають хорошу якісну освіту, які закінчили вузи, ті ж самі медицинські і педагогічні, інженери, як їх, щоб вони приїхали зараз в Смілу жити і працювати. Перше, це потрібно бути, щоб потрібно бути житло. А по-друге, потрібно, щоб були умови для житла, для життя, для праці. І знову ж таки, як запросити сюди молодих випускників і як їм дати можливість, щоб вони працювали. Вони просто не хочуть їхати в Смілу. Більшість з них живе в Києві, хочуть жити в Києві. Багато я знаю таких, які працюють в Києві, але живуть далеко за Києвом. І для того, щоб доїхати на роботу, тратять не одну годину для того, щоб добратися на робоче місце, а потім тратять декілька годин, щоб виїхати з робочого місця. Але вони не хочуть їхати в Смілу, тому що тут не створені належні умови. Як це створити? Знову ж таки, це все залежить від нас, від смілян. Чи ми хочемо жити краще, чи нам це подобається. І от ці вибори зараз покажуть. Ті вибори покажуть, кого ми оберемо, як ми оберемо. Немаловажно ж буде, знову ж таки, які будуть депутати міської ради. Якщо, наприклад, буде, який би там не був, якась 7-5 в лбу міський голова, але якщо буде аналогічний склад або ще гірший депутатів міської ради, то тут фізично не видержиш. І... Так, я з вами погоджуюсь, тому що це дуже важко, як кажуть, вже глибше падати не можна. Нам потрібно зараз, щоб хтось зрозумів, що дно – це теж земля, і почав все ж таки підйом, відштовхнутися і вже якось на краще хотілося. Розумієте, от із своїми молодими спеціалістами, молодими працівниками на підприємстві, от теж так вони мені сказали, що ниже вже падати немає, бо є дно. А чому ви вирішили, що там є дно? От просто ми падаємо і падаємо. Хочеться вірити, що нарешті це вже дно, що нижче вже не може. Це дно може бути це кінець людського життя. Оце може бути дно. Ви ж дивіться, ми падаємо, падаємо. І ви знаєте, от весь час хочеться вважати, що я ще не сильно старий, але все-таки дійсно, що вже час йде, і я на своєму житті зацепив багато, от пройшов багато цих змін, починаючи, будемо казати, із тих давніх часів, і зараз бачу. Але чомусь, можливо, знову ж таки, що я так песимістично налаштований, але з кожним роком, з кожним часом, ну, можливо, що й старію, але я не бачу покращення. От чогось ми 20 років проїдали те, що залишилося нам від радянських часів, а можливо, 25 років. Ви подивіться, металоломні пункти до сих пор працюють і до сих пор на металолом вивозять те, щоб створювалося в ті часи, створювалося тобто нашими батьками, нашими дідами. Так? Ми вже його проїли. Да? Да. Всі ці 29 років фактично нічого ми не вкладали ні в економіку, ми не будували нових заводів. А ті, які, будемо казати, збудувалися нові заводи, от, наприклад, Ажур, да? То ми його знову ж знищили. І знову ж це нам прийшли не іноземні там захватчики, це все знищили, а ми самі це все знищуємо. Ви подивіться, що зараз твориться в селах, що розібрали всі ферми, розібрали тракторні бригади, вони знищили всю техніку. І знову ж таки, це ж наші люди, ми ж самі це робимо. Тому стоїть питання, перше питання, от чи ми сміляни, не хочемо далі опускатися до цього дна. Давайте з цього оприділимося. Я думаю, всі 100% скажуть, що не хочуть. Тоді треба щось робити. Тоді треба щось самим робити, щось засукувати рукава і самим робити. Інше питання, от, що для мене, наприклад, тому що, як би там не було, але платником податку є роботодавець. Він є податковим агентом, і роботодавець, фактично керівник підприємства, бачить, які ми податки платимо і куди ці податки йдуть. Люди цього не відчувають, люди цього не бачать. Знову ж, немалі кошти ми платимо, а знову ж, де ці кошти діваються. І друга сторона, от болюча сторона, неприємна сторона для мене. Ви дивіться, двірників мало, двірників немає. Ніхто не хоче працювати, але на біржі, на, в центрі зайнятості, яка кількість стоїть безробітники. Їм просто так виплачують пособія по безробітці. Знову ж таки, чому так? Чому вони хоч би щось повинні зробити? З іншого боку, не образа буде цим людям, які стоять на центрі зайнятості, як безробітними. Але якщо безробітний зараз особливо, безробітний лікар чи безробітний вчитель, значить, вибачте мене, значить, вони погані спеціалісти. Чомусь, якщо ви можете собі знайти роботу,
і не можете собі знайти роботу, то чому ви безробітні? Дорогі сміляни, дякую вам. Я і так багато часу забрав у вас. Дорогі сміляни, дорогі земляки, все залежить від нас, все в наших руках. Але декілька хвилин, ще, вибачте, я займу вашого часу. Повернусь до теми медицини, охорони здоров'я. І, можливо, декілька таких фраз, декілька слів, не так вже все в нас і погано. Трошки посмішити треба смілян. Нещодавно, я думаю, більшість із вас по телеканалу СТБ дивились новий український фільм, який знятий по мотиву Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я». Він фільм називається «Свіймати Кайдаша». Приємно те, що серед нашої молоді є талановиті артисти. Я ж так надіюся, що ми просто цього не бачимо. Серед нашої молоді є талановиті і лікарі, і вчителі, і інженери. Я думаю, що сміляни, в більшості сміляни повернуться в нашу смілу. І тому, чому я з чого почав, подивився, як новий начальник відділу охорони здоров'я давав інтерв'ю. І в першу чергу, як він спілкувався з вами, журналістами, перша частина, потім про те, як він розповідав про коронавірус. Я думаю, чесно кажучи, коли я його слухав в інтерв'ю, в мене щось трохи зуби почали боліти після цього, як він це інтерв'ю давав. Тому, думаю, є можливість, я думаю, знайдеться режисер у нас у Смілі при підтримці вашого телеканалу, а можливо, візьмете мене і продюсером до себе. Чому б нам не зняти по мотивам Булгакова «Собаче серце», фільм «Собачий зуб». Поки це дуже креативно, так. Да, на цьому дякую вам за увагу. Ще раз вибачаюсь, що зайняв дуже багато часу. Дякую, до побачення. Ну, завершили, да, на такій юмористичній ноті, але ж, да, життя в Смілі, на жаль, будемо вважати, що це вже дно, і ми відштовхуємося. І бажаю всім смілянам бути пильними, дивитися. Зараз от саме такий час непростий, коли нам потрібно робити вибір, потрібно бути активними, слідкувати за всіма процесами, слухати всі оцінки всіх активних смілян і не залишатися байдужими, це головне. Дякую. Всього найкращого і вам дякую за цю розмову. До побачення.